Обліплена водоростями жінка на стінній картинці, зелена й усміхнена. Юстина цокотить зубами. Я стою синьо-зелена. Шановна пані, я дізнавалась про центр регенерації, який вас цікавить. У нього дуже добра репутація, і він справді пропонує низку послуг. Синювата шкіра наших стегон твердішає на очах. Картинка злить. Після 3 годин регенерації ми геть змучені. У водоростях і фользі ми біжимо до ванної, миємося, спочатку я, потім Юстина. Вода холодна. Добре, холоднувата. На лімфодренаж, який перетворить нас на 16-літніх, ми мусимо перебігти до іншого корпусу. Ми цокотимо зубами. Після купання ми намагаємось увімкнути кип'ятильник і зробити чаю, але немає струму. Ми закурюємо. Я дивлюся на Юстину. Я не для того поїхала з дому вперше за 4 роки, щоб отак страждати. До того ж, моя зайва вага не настільки катастрофічна. Моя шкіра не лущиться, немає розширених вен. Про целюліт я знаю багато з листів до редакції, не більше того. Але що я їй маю сказати? Взяла гроші в кредит, зі щитом, не на щиті. Всі мене висміють, якщо я повернусь. Юстина приглядається до мене. Її уважний погляд ловить мої думки, бо раптом вона каже: «Набісо нам така регенерація. Будемо бігати по Курденчеву туди і назад за 500 злотих на день? У таку погоду? Ще розширення вен заробимо?» «Я не хочу розширення вен і не хочу виглядати як 16-річна. В кімнаті все холодніше, ми дорослі. Збираємось і йдемо на розмову до директорки. Питаємо, чому на картинці та жінка зелена, а ми ні. Чому масаж відбувається в неопаленому приміщенні? Чому написано, що є басейн, але не було інформації, що басейн відкритий?» Відповіді невиразні. «Ми приймаємо рішення про термінове завершення регенерації. Довідавшись, що я працюю в редакції, директорка не бере з нас ані гроші. Ми викликаємо таксі. Потяг від'їздить лише через 2 години. Дощ зі снігом, ми йдемо до причудової кав'ярні в парку і їмо найкраще тістечка в цій країні. 3 я і 3 Юстина. Існують товстіші жінки, ніж я. І літа по тому вони шкодують, що не їли ці тістечка. Під'їздить таксі, те саме. Може, тут тільки один таксист. Він співчутливо посміхається: «Ой, а що ж ви, пані, так швидко повертаєтесь?» «Більше жодної регенерації в житті. Чи я здуріла? Просто з вокзалу, тобто з центру Європи, я їду до Юстини. Вранці ми дивимось на наші запаковані валізи. Ми рахуємо кошти на регенерацію, а життя спливає. І це нас трохи злить. Можливо, замість того, аби готуватися до життя, варто трохи пожити. Якщо нам небагато залишилось, бо з нас вже сиплеться, треба жити, жити, жити. Тим більше, що ми так недалекоглядно відмовились від магнітотерапії, обкладання водоростями, гімнастики, масажу, хоч саме він був приємний, вітаміну Н і артишоків. Жити? Але як? Але де? Бо з ким, це вже відомо. На жаль, без регенерації ми приречені самі на себе. Ми сідаємо у трамвай. Холодно, мокро, похмуро. У трамваї відчинене вікно, яке неможливо зачинити. Те саме вікно, яке неможливо відчинити в липні. Віє холодний вітер і сипле сніг з дощем. І раптом реклама за вікном. Кидаємось до виходу, штовхаючи молодого чоловіка,
який розмовляє по мобілці та інформує когось, що він у трамваї. Бюро подорожей – це ще один шанс. Ми знаємо одне – дорожче, ніж у Курденчеві, бути не може. І справді у них якраз last minute, last chance. Кіпр – виліт завтра, вдвічі дешевше, ніж регенерація. Купуємо. Я сідаю в електричку і їду додому перепакувати валізу, бо там тепло. Не вдома, а на Кіпрі. Вдома чистенько, в каміні напалено, в кухні напалено сигаретами. Побачивши мене, Тося блідне. Я вдаю, що втратила нюх. Заспокоюю її, що за мить їду. Перевертаю всю хату у пошуках паспорта. Я не маю купальника, не маю шортів, не знаю, де сандалі. Я не дзвоню ані до мами, ані до тата. Прошу Тосю, щоб задзвонила завтра і повідомила їх про зміну моїх планів. Я сідаю в електричку і їду до Юстини. Останній шанс. Аеропорт пахне Дживенші. Юстина не знає, чи любить вона літати, бо не літала. Я знаю, що не люблю літати, бо літала. Приймаю 3 таблетки заспокійливого. Літак злітає. Юстина попискує від радості біля вікна. Вона захоплена. Я вмираю. За якийсь час таблетки починають діяти. Мене вже не хвилює, чи я впаду. Ми приземляємось, тримаючись за ручки. На нас трохи ззираються в цьому літаку. Яке світло, яке небо, які кольори! Цвіте жимолость. Фламінго, як на картинці, стоять у солоному озері. Тепло, як улітку. Яке сонце! Але трохи підсмерджує рідним душком. Бо де турагент? О, ось турагентка. Бо, шановна, ми ж не про цей готель домовлялись. Бо, шановна, тут спекотно, бо я заплатив з видом на басейн. Ви пам'ятаєте, ну то візьміть це до уваги. А нас вона не мусить брати до уваги, бо ми взагалі не знаємо, що на нас чекає. Автобус довозить нас на місце. Серед кактусів, опунції перед цвітінням, пальм, біля басейну одного і другого, а в одному окріп 27 градусів, ми йдемо до наших апартаментів. Кухня, ванна кімната, вітальня, спальня, подвійне ліжко, тераса, панорама, від якої нам перехоплює подих. Моя звичайна юка в горщику росте в червоній землі і має 3 метри заввишки, а мої маленькі любимчики-фікуси – вимахали тут на 4 метри, а ще агави, евкаліпт і горлові крики морських левів з дельфінарію. Але, на щастя, на Кіпрі зима і сезон ще не почався. Дельфінарій зачинений, тому немає жодних людей і не чути жодних оплесків. Ми виємо від щастя. Родина з нашого літака йде поруч. Вони дуже незадоволені, що дельфінарій не працює. Стукіт у двері. Я штовхаю Юстинку, вона кричить «Камен!». «Чому вона так кричить?» – запитує чоловік, зупинившись у дверях, і питає, чи ми задоволені. Він одружився з кіпріоткою і працює тут. Може зіграти зі мною в теніс після роботи, якби нам чогось було треба, звертатись. Ми розпаковуємо речі, виймаємо супи. «Візьміть багато супів, хтось нам учора порадив. Не виходьте вечорами, Кіпр небезпечний, багато росіян, а передусім супи, буде дешевше. Юстина купила 40 штук, я 28, для нас обох на ці 2 тижні». Море заходить до нас у відчинені двері. Попри те, що ми розпадаємось від браку кисневої терапії, вітаміну Н, магнітотерапії і артишоків, не згадуючи про солярій, через мімозовий гай ми добігаємо до моря.
Воно навдивовижу прозоре, зелене, синє, лазурово-бірюзово-сапфірове з домішкою смарагду й обсидіану. Ох, весна починається мімозами. Ми божеволіємо від щастя. В готелі нас не годують, бо харчування не входить у вартість путівки. І це наш шанс. Пополудні ми п'ємо вино в компанії Роберта, одруженого з кіпріоткою. «Де ти, Кая, там і я, Кай?» Він перебрався сюди і тепер нам пояснює. Він пояснює таке. Крамниці працюють, як Бог дасть, бо ще не сезон. Банки працюють до обіду, якщо взагалі працюють, бо ще не сезон. Можна увімкнути кондиціонер, бо тут ще зима, і ввечері температура падає до 17 градусів. Деякі ресторани працюють, треба перевірити, бо ще не сезон. Російської мафії небагато, бо ще не сезон. Море холодне, близько 20 градусів, бо ще не сезон. Він радить нам поїхати на Пафос і гори. Ніколи в житті я не підозрювала, що буду настільки щасливою. Як дивовижно, що той Йолин пішов до Йолі. Бо я б сиділа тепер у тій багатоповерхівці на четвертому поверсі, у тій виплаченій квартирі, і мені б на думку не спало, що можна займатися чимось іншим. Переживала б через його кредит і ніколи б не взяла власного кредиту. Я люблю Йолю. Нехай у неї не буде віспи. Я, мабуть, здуріла, коли бажала зла цій чудовій жінці. Хоч вона вже і так покарана, бо він з нею живе. Йдемо на зустріч учасників туру. Усі чимось незадоволені. А чому мені не дали кімнату з видом на басейн? А чому тут так холодно? Та що ти верзеш спекотно? А екскурсії? Бо нам би хотілося на екскурсію, але що ти тут побачиш? От у Тунісі, от на Родосі, от на Тенерифі. Всі тут помилково, крім нас. Ми хочемо на Пафос, бо там народилася Афродита. З піни морської. І тільки з піни. Щоправда, місцеві шовіністи вважають, що рештки чоловічого достоїнства Урана, якому Кронос обтяв вище назване, впали в море і бризнули піною, спричинившись до народження краси, чуттєвості і радості. Але це неправда. З піни, і тільки з піни. Я обожнюю Кіпр. Я завжди братиму кредит у лютому і залишатиму Тосю з тваринами вдома. Щодо еротики, в мене болить шия. Юстина робить мені масаж. Автобус перешіптується. Були такі дві на косі, знаєш, ну як на лесбосі. Тому ми завжди тримаємося за ручки. Пляж Афродити. На першому плані дерево без листя. Зима. Зате висять хусточки, стрічки, папірці, презервативи, трусики, колготки, аркуші, блузки, фотографії, ганчірки, жмутики волосся – одне слово – жертви. Екскурсовод люб'язно пояснює, що існує такий тутешній звичай – залишати у святому місці особисті речі. Тоді ти впевнений, що твої бажання будуть здійснені. Забезпечуєш собі заступництво вищих сил. У даному випадку – Афродити. У нас немає бантиків, колготок, стрічок, презервативів, фотографій, ганчірок. Юстина чіпляє обривок авіаквитка з ім'ям, прізвищем і адресою, аби Афродита не помилилась. Я шкробаю на папірці своє бажання, не скажу яке. А тепер треба збігати на пляж і знайти камінь у формі серця, обмитий піною з Пафосу. Він принесе кохання, успіх, щастя і так далі на цілий рік. Юстина вибирає для знайомих маленькі гарненькі камінчики. Я стою на колінах перед наплічником і пакую, скільки влізе. Вже маю кілька кілограмів пляжу із собою. Благословення Афродити мені дуже потрібне.
Я не маю на увазі, що знову хотіла б закохатись, боронь Боже, але так про всяк випадок. У Пафосі порт. Вода така, що тільки топитись. Усе видно. Люди усміхнені невідомо чому. Ну, ресторан біля моря, ну, креветки. З'являється він. Високий, темний, коло тридцятки, очі золотисті, ніс із горбинкою, на носі окуляри. Фіалкові, не очі, а окуляри. Він засаджує нас за свій столик. А чи подобається нам Кіпр? Подобається. А може ми би пішли з ним на вечерю, бо тут гарно? Він явно хоче нам щось показати, нам обом. Ми випромінюємо посмішки. Не такі вже ми й безнадійні. То що, залишаємось? Ні, не залишаємось. А може все-таки його очі блищать? Ну, прошу, він насправді молодший від кожної з нас. Якби ми тільки хотіли, ми їмо креветки, і наша шкіра розгладжується від вітаміну Е, еротизму. Він висить у повітрі, а море ритмічно хлюпає об берег. Нам було смачно? Чудово. А чи можемо ми зняти окуляри, бо йому хочеться побачити наші очі? Можемо. Нехай і він свої зніме. У нього вони оптичні, але це пусте. Знімає. А десерт? Кіпріотська кава. Як мене звати? Ох, це чудово, бо якби ми захотіли з ним зустрітись, то троє у one bed було би wonderful, isn't it? Мене заткало. Мене затикає, а Юстина й каже тверезо: «We will think about it». Ну, то його звати Памбо, і він чекатиме. Без регенерації? Настільки швидко діє Афродита. В автобусі шепіт, мовляв, добре тим, хто не має проблем, на відміну від старших жінок. Ох, ці кіпріоти! Надання сексуальних послуг на кожному кроці. Ця їхня схильність до старих багатих туристок із Заходу. У нас витягується обличчя. Отже, це не зачарування нашим винятковим блиском в очах, нашими принадами, зрілістю, надміром жіночності. Мені здається, що десь звіддаля чути сміх Афродити. Сьогодні ми вирушаємо на кисневу терапію. Йдемо на пляж. Я в купальнику Юстини. Ось що таке справжня дружба. Я впевнена, що жоден мужик не позичив би мені свого купальника. Юстина топлес. Не знати чому вони витріщаються. Витріщаки. Підсідає чоловік. Так приємно почути польську мову. Вдає, що не дивиться на груди Юстини, а груди ж у неї, дай Боже. О, нам також. А може ми йому складемо компанію в якихось екскурсіях? Щось не хочеться складати йому компанію. Та чи може він до нас задзвонити, бо він мешкає в тому ж готелі? Та може. Достойний пан за номером кімнати, названий нами 07, вибрався попоїсти. Ми єдині купаємось у морі, бо зима. Потім лежимо, пече як у пеклі. «Hello, я з Австрії», – каже молоденький кіпріот. «Я тільки так виглядаю. Моя мати кіпріотка, а батько мій з Австралії, але я міг би вам виставити якийсь коктейль без жодних зобов'язань. Просто так, для знайомства». Він посміхається, і ми посміхаємось. У нас немає ілюзій. Він прийняв нас за жінок із Заходу. Екскурсія в гори Троодос. Автобус відмежовується від нас. Жінка спереду переконує нас, що жодних упереджень немає. Дістає за це мандаринку. Після мандаринки говорить, що вона толерантна. Ми її впізнаємо. Ця жінка щось коментувала на тему острова Лесбос, але вже час виходити з автобусу. В горах до нас долучається чоловік. Можливо, він також думає, що ми туристки з Заходу. Ні, не думає. Він самотній, катається собі, аби відпочити, не любить їздити в сезон, його звати Гіронім.
Гірик вирішує бути з нами дискримінованою, як виявляється, меншиною. Він належить до тих, хто любить по-іншому. Афродита регоче від радості. Ми вирішуємо не жаліти для себе ніжності. Я і Юстина, ясна річ. Уже втрьох ми проводимо вечір у таверні. На вході власник підстрибує і дзвонить у дзвоник. Ми також підстрибуємо. Нас накриває хмарою чару й пива. Власник таверни запитує про номер моєї кімнати. Він, мовляв, прийде. Іронім каже: «Не чіпляйся до цієї жінки, вона зі мною». Я тану. Вже давно ніхто не ставав на мій захист. Це справжній чоловік у статистичних межах, звичайно. Але біля більярдного столу відбувається вечірній конгрес британських лікарів. Вони підсідають до нас, потім запрошують нас на пиво. Підходимо. Ми вже не вдаємо самотніх жінок, бо з нами Гіронім. Британських лікарів є кілька – Манчестер, Уельс, Ірландія, Англія. Англієць говорить Юстині: «Не пий з ірландцем, бо він гей. Випий зі мною, я не гей». Валієць розповідає про дружину, яка його не любить. Шотландець, присягаюсь, оповитий гірським туманом. Ми граємо у більярд, п'ємо пиво і куримо. У нас була настільки інтенсивна киснева терапія, що ми можемо собі дозволити. Після чергового пива Юстина питає англійця, що він зробив із Кіпром. Англієць здивований, а Юстина веселенько продовжує: «Вам на Близькому Сході, зробленого турецькими руками, плацдарму захотілось». Англієць починає виправдовуватись. Щоб якось розрядити ситуацію, я запитую в ірландця, чи він не член ІРА. Хлопці замовляють наступне пиво і виправдовуються, повторюючи: «Я не можу забути, що я британець. А Кіпр? А ІРА? А Індія? А чому тут рух не в той бік?» «Та ні, саме в той. Лівосторонні, кажуть вони». Ми домовляємось на завтра, щоби пояснити їм ганебність поведінки британської корони. Ми тепло прощаємося і вирішуємо зміцнювати британсько-польську дружбу. Англієць просить Юстину, щоб вона обов'язково, справді обов'язково, була тут завтра в цей самий час. Мене не просить. Іронім виявляється нестатистичним чоловіком. Він приємний, проводжає нас до кімнати, питає, чи можна нас іноді супроводжувати, і каже, що грає в теніс. Ну то до завтра. Увечері я дзвоню додому. Тося каже, щоб я її не контролювала і що все в порядку. До школи і її, і Агату возить Кшись, улин чоловік. Хитро дівчата собі придумали. Один прогул і мають екіпаж. Дурна Юстина не пішла на побачення. Каже, що не надає ваги словам бухого мужика, а тим більше англійця. Муфлон. Обожнює муфлонів. Це така тварина, котра живе тільки на Кіпрі. Одна половина муфлона – це коза, а друга половина – баран. Чи щось у цьому роді. У кожному разі це ендемічний вид, тобто рідкісний і водиться тільки тут. Але він має милі шлюбні звичаї. Щороку муфлони збираються разом, знаходять грубезний золотолистий дуб, ендемічний вид, і починають демократичні вибори вождя стада. Рекомендую так само вибирати нашого президента. Самиці займають місця на трибунах навколо дуба. Вони не втручаються, самці розганяються і з усіх сил лупляться довбешкою у стовбур. Той, хто не притомнює, одразу відпадає, а той, хто витримує найдовше, запрошує самиць на жолудевий бенкет і стає чоловіком кожної з них і батьком усіх майбутніх муфлоняток. А решта мусить чекати до наступного року, щоб набратися сил або розуму і в майбутньому не лупити так сильно. Муфлони є для нас невичерпним джерелом радості. На людських мешканців цього острова щось із цього звичаю теж перейшло. На представників чоловічої статі.
Кіпріот не розчаровується після першої і другої відмови. Він пробує далі і робить це із приємністю. Можливо, тому кіпріоти, на відміну від наших статистичних чоловіків, радісні, люб'язні, приємні, симпатичні, а не зважають на вік самиці. Полюбили ми дуже кіпріотів. Зенон Кітіонський, стоїк, засновник стоїчної школи, вчинив самогубство на Кіпрі. Він намагався жити згідно з розумом і приборкати пристрасті, але через Афродиту цього зробити не зміг. Ми вирішуємо жити не згідно з розумом і не приборкуючи пристрасті. Але, на жаль, Юстина не піддається на вмовляння, що першим кроком буде перевірити, чи сидить англієць у тому барі. Гірик чудовий, просто він страшенно приємний. Зовсім як не чоловік. Не можу сказати, що він мені подобається, це було б заголосно сказано. Ми граємо в теніс, увечері ми сидимо в таверні на березі моря і вминаємо місцеву екзотику. Перед баром греки розставляють інструменти, справжній Зорба починає співати. У мене мурашки по шкірі, але ж і голос. Гіронім нахиляється до мене і каже: «Не розумієш, що він співає, але відчуваєш, що кохає». Від цих слів Гірика в мене теж мурашки по шкірі. Чи хтось мене ще кохатиме? В житті не зустрічала чоловіка, який би щонебудь відчував. Як правило, вони відчувають, що думають, а думають, що відчувають. І мене не дивує, що Ширлі Валентайн опинилась у Греції. Ну, хай блакитний тільки рипнеться. Я засмагла, як 100 чортів. Шкіра вигладилась від цієї води. Я танцюю з Гіриком, він обіймає мене. Господи, як давно мене ніхто не обіймав. І він говорить, що давно не зустрічав такої чудової жінки, як я. Ми сидимо з Юстиною до пізньої ночі над морем. Боже, як гарно! Зорі висять над нами такі пречисті. І тут теж на небі є Оріон. Я впізнаю безпомилково, бо Уля мені показала в нас у селі, коли ми поверталися від Весі, трошечки під мухою. Був сніг і мороз, ми стояли біля плоту, нам було холодно і до того ж була друга ночі. Уля пальцем показувала на небо і казала: «Бачиш Оріона?» Я підняла голову, я бачила зорі, а Оріона ні слуху, ні духу. Після півгодинного обстеження неба ми страшенно змерзли, тому Уля тихесенько пішла додому по залишки горілки для розігріву, поки я того Оріона не побачу. Випили ми горілку, і, звичайно ж, погода одразу змінилась. Тепленько, але Оріона нема. А Уля пальцем стріляє по небі і щоразу нетерплячіше каже: «От тут голова, тут руки, тут пояс, а тут меч». Я все дивлюсь і дивлюсь, відчуваючи, як мої шийні хребці втомлюються від постійного зирення вгору, а тут тобі ні пояса, ні меча. До дідька. Уля рідко нервується, і це був якраз той момент. Поглянь, ота зірка над найбільшою березою, голова, а ті три впоперек пояс, а оті внизу пісюн. І отоді я побачила Оріона в усій його пишноті. Ну і тепер він висить отут наді мною, попри те, що я так далеко від дому. Та ген у морі вогники корабликів, вони ловлять восьминогів. Море тихесенько шумить, а ми абсолютно самі. І пахне солодкаво-млосно, попри те, що глупа ніч. Життя прекрасне. Вранці дзвонить Гірик і запрошує пограти в теніс. Він стає дедалі приємнішим чоловіком. Але сьогодні я пас. Ми йдемо з Юстиною на далеку прогулянку, аби побачити, як виглядає справжній Кіпр. Щоправда, ми пам'ятаємо про перестороги наших друзів. Мовляв, на Кіпрі небезпечно, що російська мафія, що південні люди і т.д. Але доза адреналіну нам не зашкодить.
ми будемо обережними. Пополудні ми вже натоптали 15 кілометрів. Ми пройшли довгий шлях берегом моря, обминаючи численні готелі, і потрапили на абсолютно дикі пляжі. Ані пів людини, навіть безпечної. Ми засмагали голяка. Яке щастя, що до солярію в Курденчові треба було пиляти 2 кілометри. А тепер нам хочеться додому якнайшвидше. Але не власними ногами. Ми мріємо про зустріч із небезпечним тубільцем. Найкраще на машині. На жаль, нікого. Через 2 години хтось люб'язно показує нам місце біля шосе, де начебто є зупинка. Автобус насправді приїздить, але не з того боку. І він не їде туди, де ми мешкаємо, а у протилежному напрямку. Ми махаємо, можливо, він знає щонебудь про рух у той бік. Автобус зупиняється, водій кричить «Сідайте!». Ми намагаємося йому пояснити, що нам в інший бік, але він взагалі не розуміє. Адже він нас охоче забере. Він їде у протилежний бік, але, виявляється, повертатиметься. Тому ми сідаємо, автобус рушає. Окрім нас, там сидять старенький кіпріот і старенька кіпріотка. Водій автобуса, їдучи, повертається до нас і частує сигаретами, а другою рукою вмикає музику, поправляє іконки святого Христофора, покровителя подорожей і водіїв, поряд із Божою матір'ю з немовлям, біля керма розмовляє по мобільному, сміється, вибиває ногами ритм, керує автобусом, фактично повернувшись у наш бік, а ми сидимо ззаду. Мені стає зле. Але автобус їде досить плавно. Водій вітається зі знайомими клаксоном. Точніше сказати, він клаксонить без перестанку. Бо, як ми вже знаємо від нашої провідниці, всі кіпріоти знайомі. На весіллях у них збирається по кілька тисяч гостей. Кожен є знайомим або родичем, або знайомим родича. По дорозі виявляється, що у водія сьогодні день народження, і ми зробимо йому великий подарунок, якщо дозволимо запросити себе на свіжого восьминога у його знайомих у порту. На жаль, ми відмовляємо. Досі шкодуємо про це. Увечері до кімнати стукає Гірик. Він орендував автомобіль і хотів би забрати нас на справжню вечерю в одне місце, де немає туристів. Але він уже не незнайомий. Юстина каже, щоб я їхала сама, а вона почитає. Вона, мабуть, здуріла. Нікуди я сама не поїду, навіть зі справжнім поляком. Півгодинна дорога в темряві, над нами сузір'я. Ямас вітається з нами у дверях власник. Ресторанчик кепський, як їдальня часів глибокого комунізму, але за склом на льоду поскладені морські тварини. Креветки з величезними вусами, восьминоги, риби, краби. Офіціант звертається лише до Гірика, які приємні звичаї. Замить на стіл в'їжджають помідори, огірки, авокадо, артишоки. Артишоки нас усе-таки не оминуть. Салат, оливки, 3 величезні полумиски з восьминогами і 2, на яких розпростерлася здоровезна риба. Гірик поводиться як справжній кіпріот. Він накладає нам у тарілки і не лише накладає, а ріже та годує. Серце артишоку поділене на 3 частини. Розкішний вечір. «Обережно з кістками, Люба», – говорить мені Гірик, і голос у нього оксамитовий. Юстина копає мене під столом. «Люба!» Гірик від'їздить, летить через Лондон до Варшави, бо отримав раптове повідомлення з фірми, що мусить терміново бути на місці. Доводиться попрощатись, і він запитує, чи ми не пішли б із ним на невеличку прогулянку до моря. Юстина каже, що якраз іде у басейн, і дуже йому вдячна. Я ж можу піти, чого вже там, бо ж він мене не з'їсть, Гірик спокійний і приязний. Він каже, що не хотів би нав'язуватись, але чи можемо ми продовжувати наше знайомство?
Я запитую його, чи знає він, скільки мені років і що я жінка з минулим. Про роки він знає, виявляється, йому дозволили зазирнути в мій паспорт в адміністрації. Він просить мій номер. Я вкотре благословляю Агнєшку, що вибила мені телефон. «Я сумуватиму за тобою», – каже він. «Не знаю, що роблять у таких ситуаціях. Здається, я шаріюся. Господи, прости, я доросла жінка з майже дорослою дочкою. Не бійся, ти стала для мене дуже важливою». Я чую оксамит у голосі, і серце моє стукає швидше. «Ти перша жінка, яка мене зацікавила. Відколи мене покинула дружина, я справді не шукав нових знайомств». «Ні, такі речі трапляються лише в романах одної англійки, яких вона написала кількасот. Ну, а потім він мене просто обняв і поцілував. О, Господи!» Я повертаюся до кімнати, як на крилах. «Ти закохалась», – каже Юстина, яка ненавидить басейни, хлорку і купається тільки в морі. «Здуріла, мабуть?» «Але ж я не здуріла». Ввечері ми йдемо послухати бузуки. Не встигли ми сісти, як англієць із конгресу лікарів встромляє голову у двері і притьмом підбігає до столика. Вітається з Юстиною, немов би мене там взагалі немає, сідає і запитує, чому вона не прийшла. «Юстина червоніє, а?» «Я тут кілька днів блукаю всюди, – каже англієць, – і шукаю тебе. Завтра я їду до Лондона. Дай мені свій телефон, будь ласка». Я копаю Юстину під столом. Невже від неї відвалиться? Юстина без особливої впевненості дає йому візитку, а він аж підстрибує. «Афродито, ти велика!» Ввечері ми лежимо в ліжку. Не можемо спати, бо клятий місяць у повні. В кімнаті світло, через вікно чути шум моря. Я питаю, чому вона відшиває того англійця, коли він такий приємний. «Я не маю ілюзій», – каже Юстина. «Дурепа, дурепа і тричі дурепа. Адже є нормальні чоловіки на світі, навіть у нашому віці». Вранці дзвінок із Польщі, дзвонить Гірик. Я почуваюсь, начебто мені 16 років. «Це неможливо». «Це можливо. Він уже сумує». Щоразу ближче ми до того дня, коли нам доведеться сісти в літак. Юстина пояснює мені, що страх перед польотами, Ерика Джонг, це страх перед сексом. Яка розумна, як блакитний. «Але ж я не боюся сексу. Я просто ним не займаюсь. Перший оргазм я пережила у 20 років, потім перерва на подружнє життя. І ось перед сороківкою мені знову потрібна інформація на цю тему. Вона мені не подруга». До пляжу підпливає катер. «Fly with us», – бачу я напис на борту. «Я боюся сексу? Зараз я доведу Юстині, що не боюсь». Заходжу у воду і махаю до мужика. «How much?» «10 pounds». «О, ні, мене навіть не зупинить ціна у $20. Я їй покажу. Я зламаю цей страх перед літанням». Мене пакують на катер, одягають рятувальний жилет, натягують пояси. Я буду на них зручненько летіти. «Не хочу, запізно. Карабінами вони приєднують мене до парашуту. Благаю, ні». «Господи, вибач за всі гріхи, нехай Йоля і той Йолин мають щасливе і добре життя без віспи і карієсу. Нехай хтось подбає про Тосю. Присягаюся, якщо я виживу, то ніколи-ніколи не підвищу на неї голос. Гірику, ти мій останній добрий спогад». Я вже лечу. Навіть не помітила, що я в повітрі. Це не я вгору.
а море і все, що біля моря, полетіло вниз. Човен стає все меншим, і пляж, і Юстина. Мамо рідна, як усе це згори виглядає. Фантастично, несамовито, суперово. Я судомно тримаюся за линви і волаю на певне горло. Боже, я лечу, лечу, лечу. Наче він не знає. Чи означає це, що я не боюся сексу? Я зірвала голос. Ми залишили супчики Робертові, всі 40 Юстинених і 28 моїх. Ми вже сидимо в літаку. Я хапаю Юстину за руку. Літак – це зовсім інша річ. Бо той парашут ззаду човна на сотні чи скількох там метрах – дрібничка. Каміння, як виявляється, я маю 17 кіло. 17 кіло кіпрської землі я везу на батьківщину. Жабам місце на болоті. Хата поприбирана, як ніколи раніше. Картинки, які я ще не встигла повісити, повішені. Тося радіє, як дитя. Борис радіє, як пес. Навіть Мицик виходить і нявчить. За Мициком біжить маленьке срібне кошеня. Господи, ще один кіт. Тося бере його на руки. Його збиралися приспати, розумієш? Я не могла цього допустити. О, я вже розумію, чому такий порядок. Це буде мій кіт. І спатиме в мене. І ванночку він у мене матиме, каже Тося. Я бачу, що в мене просто два коти. Дзвонив якийсь чувак з дивним іменем і запитував про тебе. Хіромант, якось так, я сказала, що ти будеш пізно ввечері. Чудово, що в нас двоє котів. Це фантастична ідея. Мицикові буде веселіше. Срібний котик вже має ім'я, його звати Зараз. Тося принесла його 2 тижні тому. В нього все не було імені і не було, бо вона вирішувала, як його назвати. Якось вона вихилила голову у вікно і крикнула до Агати: «Як мені назвати мого котика?» А Агата крикнула: «Зараз, мамо, я з Тосею розмовляю. Що ти казала?» Тосі це ім'я дуже припало до смаку. Власне кажучи, котикові пощастило, що його не назвали інакше. О 10-й вечора дзвінок. «Мама моя рідна, він хоче зі мною терміново побачитись, найкраще завтра. На жаль, він не може, бо дзвонить зі Швейцарії, приїздить за 2 тижні у вівторок. Чи можу я собі звільнити середу, щоб піти з ним на вечерю? Це диво якесь. Домовляюся на середу. Я маю трохи часу на схуднення. Можливо, я вміщуся в єдину гарну спідницю, якій вже 3 роки, яку я купила 3 роки тому, і вона мала бути в самий раз, коли я схудну. Я ще її не носила. Все-таки треба було поїхати до Курденчева і там помучитись. Але з другого боку, у Курденчеві я б не зустрілася з Гіриком. Життя є wonderful. Уля кричить з вікна, щоб я прийшла до неї. Заходжу, а там, не вірю власним очам, бідна скуйовджена худобинка. Вона виглядає, як довговолосий щур, якого хтось протягнув через витискач. Він має сірий звалений ковтун на хребті і виявляється персидським котом жінки, яка нещодавно померла. Манька точно доклала до цього руки. Я не помилилася. Про Гірика я Улі навіть не розповідаю, бо її створіння вимагає термінового втручання. Я пропоную Улі вимучити цього котика у квасолі. Дорога редакція, що в домашніх умовах можна зробити зі зваленими светрами? Шановна пані,
Намочіть на ніч у воді квасолю, а вранці покладіть у миску з водою светра. Через 3 години сполосніть у теплій воді, стріпайте, розкладіть і так далі. Уля не хоче мочити кота і сушити його у розкладеному вигляді. Це єдиний спосіб, який я знаю. Потім ми врешті-решт згадуємо, що Манька – ветеринар. Дзвонимо. А Манька блаженно відповідає, що перси завжди з ковтунами, якщо їх не вичісувати, і щоб завтра Уля приїхала на гоління. А звідки ж вона могла знати, як той перс виглядає, якщо вона навіть його не бачила? Тільки подружці сказала адресу Улі, бо знає, що Уля має добре серце. Уля перелякана. Вона завжди вважала, що тільки ідіоти тримають більш ніж одного кота. Однак потім вона кидає на мене ласкавий погляд і каже, що я ще ніколи в житті так добре не виглядала. «Сподіваюся, ти не закохалась?» – каже вона і сміється. Уля вважає, що після всього пережитого мною з отим м'йолиним, якого вона не вельми любила, я мушу відпочити і побачити, що діється у світі, поки я знову щось не вляпаюсь. Звичайно, не закохалась, але я не розповідаю про Гірика. Сподіваюся, вона з ним незабаром познайомиться. На ніч я одягаю спортивний костюм, але вже не накриваю ковдру і спальника коцом. Іде весна. Зрештою, двом котам зігрітися легше, ніж одному. Удвічі легше. Мицик спить на моїй голові. Зараз тулиться до Бориса, який спить на ліжку. Це страшенно негігієнічно. Знову відбулося багато всього. Вчора новий Улин кіт з нічев'я отримав ім'я. Це гідний кіт, хоча після гоління він і складався переважно з ковтуна і страху. Манька обрізала майже все хутро з 3 ніг – задніх і 1 передньої, і живота. Кіт під сподом був рожевуватий, як качине м'ясо. Проте хвіст, довбешка і 1 передня лапа виглядали гордо. Яцик із почуттям вищості дивився на створіння, схоже на частково одягнутого в хутро щура, що вештався по його території. Після купання виявилося, що решта кото-щурокачки є срібно-сірою. Уля вичисила голову, ногу та хвіст перса, і всі заходилися вигадувати ім'я для цього створіння. Минуло кілька днів, на рожевому тільці з'явився натяк на шерсть, а безіменний кіт уже не реагував на всіх коротким фур-фур. Молоко Улі через день постачає жінка, яка приносить яйця. Це симпатична пані, яка має останню на все село корову. У день, коли кіт Перс отримав ім'я, пані Стася кричала через браму Улі, мовляв, «Молоко, молоко!» Уля з котом на руках вийшла до хвіртки у березневому сонці. Кіт блищав, і волосата лапа розслаблено звисала з Улиної руки. Пухнастий хвіст легко гойдався в такт її кроків, а жваві чорні й округлі очі дивилися просто на пані Стасю. «Ой-ой, пані Улю! Ой-ой, який гарний котик!» – крикнула пані Стася і подала через штахети пляшку з-під коли, наповнену справжнім коров'ячим молоком. Уля поклала кота на землю і простягнула руку. Кіт вигнув рожеву спинку і 3 голими лапками і 1 волохатою затупцював біля Улиних литок. «Ой-ой, пані Улю, ой-ой!» – зойкнула охоплена раптовою огидою пані Стася. У такий простий спосіб кіт отримав власне ім'я. Але це не все. Прибився і наступний котик до Улі. А цього 3-го поклав до Улі в поділ її чоловік і сказав: «Поглянь, він дивиться так, немовби кричить: рятуйте! Рятуйте увесь біленький, як вишневий цвіт!» Відтоді я не чула, щоб Уля казала, що тільки ідіоти мають більше, ніж 2 котів. Гірик дзвонив 6 разів, що сумує.
Зараз наклав купу біля каміну. Я прокидаюсь уранці і заходжу до Тосиної кімнати. І мало не падаю. Одна стіна пофарбована на синьо, друга на зелено. Зі стелі на ниточках звисають рибки. Над ліжком Тосі плакат «Нірвани» з чорним жалобним написом. Посередині напису «Погане слово». Я буджу Тосю і нагадую зараз же прибрати купу зараза. «Зараз», – каже Тося. Зараз стрибає на ліжко і періщить їй лапою в око. Тося зривається. «Віддам кота, якщо не будеш за ним прибирати. На тему кімнати поговоримо пізніше. Ти мусиш це ліквідувати». Ну, я й дочекалась. А Уля ж мені казала ніколи не робити двох справ одночасно. «Це моя кімната», – кричить Тося. «Ти казала, що в ній може бути так, як мені хочеться. А та купа точно Мицикова. А Мицик – це твоя кішка. Ти не дотримуєш слова. Я йду до школи, і мені не можна нервуватись. Досить того, що мене там нервують». Я прибираю купу. Моє щастя, що я не йду до школи. Їду до редакції по листи. Чи можна в цьому віці закохатись у якогось незнайомого, ледь сивіючого чоловіка? Де були очі жінки, яка його покинула? Чому баби не цінують те, що в них перед носом? Деякі, звісно. Я їду на роботу. Цікаво, чи написав Блакитний. Після мого останнього листа він більше не мав би сідати за комп'ютер. Є.